Здоров, Василю. Низько зась бавимо інну коцку. Я іпін запущав був голосування у тому. Здоров, Карпатіян кактус. Запущаємо був голосування. Звідавимося, що би низько бавити, бо послідній час довго стрімлю якраз лише інну коцку. А ну, чекайте. Ну, що б хотів казати, послідній час часто стрімлю якраз лише кінну коцку, та звідаємося в чатові, може щось що б інше вам інтересно було. Є в мене, наприклад, ще у моєму світі такий проєкт, як Новоселиця. Може чув, може ні, може не чув. Ото я фактично пробую покласти плюс-мінус історично добре руснацьке село. Значить, я там старався робити хижі, та я на каналу якраз чинив всілякі відеоінструкції за те, як чинити всякі такі елементи газдюства. Наприклад, хижу, наприклад, стайню. Які у мене тут є стайня вчинена, так. Тут у мене гиби чурь, там сіно курям, то сесе. Тут у мене гиби стайня. Ось є у мене тут кутиць свиньом. Тут у мене мала бути прив'язана корова, тут яслі корові. Та й тут у мене потач із курми такий, ось може у нього гиби зайти звон, кури гони собі поскакати по сих. Ну, то в мене гиби є інструкція на каналові, як сякое построїти покроково. Ну, та й много других. Та й на хижу руснацьку, таку тридільну з торнацом теж в мене є інструкція. Та й на много чого другого. Ну, та я пару раз і стрімив у тому світі, яким докладував нові хижі. Бо у мене є інструкція, як лише одну хижу покласти, але сяку, плюс-мінус не ідентично сяку, або, в принципі, сякого планування. Ось є у тебе велика хижа, де спиш, сут у тебе сіно, видкися просто заходить до хижі, де в тебе гоно щось стояти, гікомора якась, та й нап'ються йде, та й третя комната якась обстає, там має більше у людей авать стайня, авать гона бити якась столярка, якась робоча місцевість, що ти тут майструєш. І пінці я тут так і вчинив, ось я тут вчинив собі майстрування, що ти собі сідаш та майструєш, там, треба ми там, не знаю, гвіздя, оберташся, у тебе тут полиця, ти з полиці взяв гвіздя, та щось там далі майструєш, Сяко то фунгує. Ну, або є много варіантів планування якоїсь нашої традиційної хижі. Вони не всі були однакі, не всі були руно такі гесеся. Та на цей момент у мене у тому селові уже, дай Боже, 12 хижі. Уже в мене там 12 хижі, та хотів він, може, ще теж дещо застрімити, указати, гиби якусь прогулку вчинити, якесь шпацірування. Тарас не знав, це то ліпше вчинити у форматі стріма, це може то ліпше вчинити якось, це робити то епінги стрім, це може робити то відео-прогулянку. Не знав, як би було ліпше. Церква коли буде в Новоселиці? Скоро. Я, між іншим, низько якраз поклав основу фундамента, ось удмірявимося, де конкретно у мене буде церков. Та я так подумав, що у мене буде не така церква, як у Ленгарському. Між іншим, у мене є церква у Ленгарському, і я робив шпацірування по тій церкві, ось як вона визира, де там що воно. Вона буде маленько іншака, бо недавно якраз никавим... Ой, найся нап'ю. Недавно никавим якраз відео із музея у Кошицях, і там дуже парадна церков у музеї у Кошицях, русинська, дерев'яна. Як дуже парадна? Вона доста простенька, вона не є якась аж Бог знає яка файна, вона доста простенька, або у тому її вигода. Ось я хочу на Новоселиця якраз таку покласти, бо вона доста файна.
вона традично вчинена, так і в нас церкви чинять, і при тому вона не є якась там, не знаю, аж дуже тяжка. Хоч ком міг би таку вчинити. Ну. Так, я би таку хотів покласти не в послідню очередь споза того, вам, позирачам, буде таку легше вчинити. Вам її буде легше повторити. Так, тут він щось много нахапав. Всякої дурниці, яку мені не треба. Тільки в мене насіння, а нащо? Видки в нього по жибах тільки насіння було. Такої, бо я... я строїв, я і не повикладував даже гет. То-то. І це я минулий стрім кінчив тим якраз я дюклав стайню, та я даже із жибів не поукладував. О, який у мене тут дуби ще виріс. Я його віддав, даже не буду киватися, як лишу. Ну, та не поукладуваємо, що в нього там в жибах було. Так, пишеш, головною би фунгувало, а що конкретно має фунгувати? Так, все можу тут повикладувати. Ну якось. Так, городина, пролази дубові. Ну, якось воно буде. Всі скіпці у нього тільки ні в року. Ладичка. Ну, який у нас план на низьке? У мене тут із якихось таких готових планів було ще лиш фармилку нам мав би перечинити. Бо я й не хочу перечинювати, як і чесно. Ну, мало я й не хочу перечинювати низько, не хочу і перечинювати епін на стрімові. Мені сьогодні то, що не буде дуже якась інтересна активіта, вам самому то не буде інтересно. Та думав, будемо дещо другого чинити. Будемо просто газдувати, щось нам може прийде в голову. Майстерня має фунгувати. Ну, пак фунгує. У Майнкрафтові все фунгує, кіть у тебе там є цікий варштаг, та фунгує, можеш майструвати. Так, а я дошечки усі гет виклав, а учиню я собі, учиню я собі лопату з каміння. Єден бурговчак, ну тося тратить. Так, вас тут вже ні в року. Розказуйте, що у вас інтересного. Може сте запримітили низько без того, без якогось актуального збора, бо сервіс дяка не фунгує, всілякі другі сервіси на донати теж не фунгують. Та не є часу бабратися з дачі меншим. Та раз без донатів не ж грошей не треба. Коби сте мали яку, та я у описові до стріма прикріпив банку MyKakao. Ми йому регулярно щось збираємо. Просто лише на банку. Мені ніч не може задонатити, та й хвала Богу. Так, якась нова зона ся відкрила. Та ну що у нас буде? Подзол? Ясно. Та й це зась много земли буде. Ну, много земли то добрі. Я хотів якраз то. О, я відкрив загороду. Ну, у мене вже є загорода з цим. Коровам та й вівцям. Свині я не плодив, курим не плодив, бо мені не дуже треба. Кури мені гонни бити треба сугубо на що? Кури мені гонни бити треба на пера. Ошубим се чинив стріли. Бо мені тут не є в кого стріляти сильно. Це абсолютно ізольований світ, де я саменький, який я файний, я собі цуря вчинив. Здоровлячко. Здоров'я, любов. Любко.
Никите який поранений, я си пофарбив їм си цуря. Та. Думаю, що би низько інтересно вчинити. Може у вас будуть якісь ідеї, задумки. В принципі, можу вчинити трусятник, бо в мене тут повно трусьок бігать. Ну, всякое можу вчинити. Учинім трусятник. Пой, маленький, пой. Так. Треба поміркувати. Як ми то вчинимо? Тут ніщо міркувати. Беремо сесе, та й вчинимо ще дубові прозори. Даже сяк. Треба ми буде атаку на всі вчинимо, а там будемо видіти. Треба ми ще і смирикові. Може більше. Більше мені треба буде смирикових. Сяк. Добрі, дораз придумаємо якийсь трусятник, бо видите, вони в мене похоже бігають просто. О, знав. Низьки ми попробуємо добити пчол. І це, мені ся видить, справедлива ціль на низьки. Добити собі пчол. Ні? Так, начиряємо собі свіжої грибної поливки. Можемо шутер відкласти, можемо не відкладувати. Так, значить, цей дуб, так як він уже виріс такий великий, ми віддав лишимо так і сяк. А тут йде у мене суд берези. Та попробуємо заспавнити собі із цих берез. Попробуємо собі заспавнити пчоли. Чинимо трусятник. І будемо паралельно пробувати пчоли собі заманити собі пчол. Бо пасіка має бути парадним доповненням. Ага, тут яйця навіть не лежать. Ну добре. Нащо мені утравлений крумпель? Я його навіть і з'їсти не можу. Я його вержу гет. Так, хотів їм сюди ще щось відкласти, я видав ні. Сюди можу відкласти ще шутер. Хоч він у мене тут не лежить, не знав, де в нього шутер лежить. Є в нього вже 14 желіза. Ні в року. Можеш попробувати з ним дещо зробити. Або що? Добре, значить, ціль на низькість ми собі вчинили. Тут у нього були косички. Та й тут у нього є мало косичок. Тому сі заберемо. А вижу, щось у нього ніч не є кістяного пороха. А ні, є, 31. Та ні в року. Будемо пробувати приманити пчол. Добрі. Трусятник дали пчоли. Сесіби, слухай, і косиці їли. Добрі, може ми трусятник туй покладемо, значить, березу ми виціть заберемо, посадимо і туй. Сяк. І сю зотнемо. Будемо сяко то вчинити. Що за прикол за дівок з лисичого? То треба знати... Отося треба розуміти у сколомийках. Є така легінська сколомийка. Може мало не файна, або вона є і від тогося ніде не дінеш. Коби сте хотіли, я би вам заспівав, або... Ну, мушу нараз оповісти, що такий контент, нечеканий. Що за прикол за дівочок лисицьких? Такий доста, ні в року.
Так, це можна так і нараз пустити на угля, бо у мене ся кінчають факлі. Ага, я вже сюди почав був переносити ідіння своє. Та усі би сте були за, коби сте знали, за що сколомийка. Хочете? Бо нараз вам кажу, і це не якась сколомийка, яку я придумав, вона просто є. Ну, я тут, видите, якое страшне начинив. Ну, як страшне начинив, якраз уж не начинив їм. Та тут кіть покладу трусятник, та й сей треба буде і так ще продовжувати. Треба мені півблоки дубові. Ну, добре, заспівав вам. Є така у нас сколомийка популярна, ну як популярна, вона просто є. Ей, дівочки лисицькі, сорочина вишивана, цицьки мацицькі. Ей, дана, каже дана, шідиріді дана, гей. Ха-ха. Ну, сіко є. Сіко є, у того ся ніде не дінеш. Так, а мені треба нову фейсу. Ага, поняв. Сяк. Хотіли сте, ту його маєте. Сяк собі ще маленько полівеме. Сись забрати. Ну, добрі. Добрі, та все ще маленько даме земли сюди. І тут можемо почати класти трусятник. А ось так, гурісим оббив. На кілько широкий він має бути. Видав, чинимо такий невеликий. Йой. Всяк не мало бути. Ну, а за цирков, тут насправді можеш покласти якусь капличку ще, а вать якийсь хрест. Ну, значить, як ми учинимо трусятник? Тільки покладемо... Ні, я знаю як. То мені треба... Сяк, значить... А цяк від горі покладемо сісі. Так, тут ще хоч 2 блоки. Ось такий великий вчинимо трусятник. Доста читавий. Бо не було аж труськамся домак нігде. Сяк. Ну ж, мінімальний трусятник би був, значить, 3 на 1. 3 на 1. Мінімальний. Бо я хочу дещо майпаранною вчинити. Та буде сякий. Значить, як ото вчинимо? Вчинимо сякош. Сяк. І ззаду позапираємо. Йо, як би то вчинити? Ну, все понятно, все запре легко, та й з цього бока теж, а ззаду... А ззаду не знав, як би му то вчинив, так би без напряга, хіба сяк. Сяк, нормально? Ай, ну, все, позапиралося, супер. Туди. Угу. Зверху туди. Зверху півблоками можу закрити, або півблоків не помало. Зараз. Щось кактуси у вас чув?
Мені пак більш ніч не прийшло, Кітіс щось казав. Ну, якраз 8 плит, руненько. Успіх. Всяк буде добрі. Всяк би було нормально. Ага, айбо нам тут труськи треба якось приманити. Всяк. Йо, як потихися рубати. Між іншим, у Новоселиці я трусятники ще не клав. Ще раз лиш туй. Ексклюзивний матеріал. Міркуйте. Так, добре. Так. Якось так попробую. Айно. Ну. Ми попробуємо си привести цимбурів. Вони такої гиби застрягли. Нормально у вас усе? Ай, ну вони такої гиби, вони там в озурі застрягли. Лиш сись єден іде за мною. Ну пой. Мені треба хоч двох. А я вас дали на плужу ні в року. У них щось із цими проблема, із блоками такими. Ай, ну, там де прозори, там де гарадичі. Пой. А другий? Де ти, Цімбор? А де другий? Мені треба ще одного було приманити. Все видав не він. Так, не розумівся це. А, не кіна, куди тот це запхав. Тот тепер і не вилізе летить, ні? Бо у трусятникові лиш єден. Ай, матице божа. Так, у трусятникові лиш єден, тот там застряв. Ай, ну щось таке пробую. На труськи, видиш? Йой. Не подумай, може як це стане. Єногом заманив, а другий ники там застряв. Бо були в нящі. Пой. Пой. Пой, золотенький, пой. Ой, не сяк. Нет. Ні, не вискакуйте. Фух. Ха-ха, у мене двоє труськів. Двоє трусьок. От самі синам, Владіку. Утицямі синам. Ну, надіюся, ж будемося любити від озера. Їх тепер двоє. О, та я їх можу то-то. Піцітруська! Ура! У мене піцітруська! Порядок. Ну, трусятник готовий. Правда, там... Значить,
Все, туйка Труська суд у безпеці повністю. Та я можу всіх, що позастрявали у озерах, забити. Ну, добре, ти живий. А може і ні. Заберіть дітей від комп'ютера. Бо той... Синам і дюкам, правда. Забив їм, Тиня справив минулий раз. Так. Добре, трусятини у нього ні в року, а шкура у нього гінде лежить. А тут що? О, може так, знаєте, ось у мене розобрата труська висить на шпурі. Йой, це страшно. Так, треба ми то. Учиню все ще піціцько факлів. Просто убив не били. Нормально. Мені чується майбезпечно, коли є в мене штоус факлів із собою. Ідеш скрипку паски ще мастити? У тебе ще є паска? Я думав, що вже споїв все. Ні в року вже тільки часу прийшло. На що би ми пруд годин бити треба? Так, туй сих може буде пак плодити, да, як. Кук! Дикий видко їх. Є піці труська там. Ага. Все споїв, кроме паски, ясно. Так, значить що? У нас місія тепер мати пчоли. Мені треба пчоларіум такий вчинити. Правда, не туй. Мені ся видить, що я то вчиню інде. Ось у мене ся як появлять пчоли, та я їм десь туй зроблю місто. То. Ну, ось тут у мене буде город, та значить з одного боку у мене мають бути пчоли, а з другого боку у мене мають бути косиці. Та я якось так може в той вчиню. Ось, туйка я повисажу усі косиці, які у мене суд, а туйка я собі розширю маленьку сесю зону та улики у мене там будуть. Нащо я й сяк чиню? Я десь вичитав був, ось... Ну, де б вичитав був? Десь на інтернетові, ось... Айно, це спойлер. Я трусятник ще не чинив. Ну, інструкцію ще не чинив. Та правду кажеш, це такий шпойлер. Ну, що б хотів казати. Вичитав він був ось... Кіть покласти так. О, щоб пчоли фурт літали понад кертом, та на ньому май скоро швидко дозрівати. Бо пчоли будуть летіти на косицю та вертатися, та з них се буде сипати тот пилок. Та ось воно помагає май скоро дозрівати всьому, що росте на городі. І це не фігля, і це реальна механіка майнкрафтовська така. І... Ну, аж це мені навіть не треба провіряти, воно фунгує, і це підтверджено, що воно фунгує. Мені то просто треба буде вчинити. Значить, аби то вчинити, то треба нам, аби у нас були пчоли. Добити пчоли не тяжко, нам треба просто маленько удачі. Шпорлер. Ну, шпор конкретно не чинив їм. Ну, якусь інструкцію на шпор, бо його не треба, він є. Він є у Майнкрафтові, просто шпор. Може треба буде... Я думав також, може вчиню окреме відеоінструкцію якоїсь концепції кухні, наприклад. Ось як я тут вижу. Ну, не більше.
Айно, може вчиню якусь таку кухоньку. Як бджоли добити? Дерево. Дораз розкажу. Так. Дерево, коли росте попри косиці, значить, кіть коло дерева є мало 2 косиці, та є шанс щось 5%, може менше, дерево виросте із уликом. Та тут не треба ніч дуже сильно мудрувати, треба просто садити дерева з косицьми і на одному з них появиться улик. 100% появиться, просто не нараз. Ось то у мене просто гонно зайняти якийсь час. Або улик точно буде. Ну, а сися лада, що у мене тут є з їдінням, та я не знаю, це мені тут взагалі треба. Може це все їдіння перенести до хиш, а й вона раз стоїть. Ну я знав всякі тайні туті майнкрафтовські штуки. Ну, та видите, я тільки у себе у двірцьові посадив дерева попри косиці, туй, усяде. Ну, на сих, видиме, не попоявлялися раз ніякі туті. Не попоявлялися ніякі улики. Пробуємо зась. І важний момент, ото мусить бути авать дуб, авать береза. Дуб садити не хочу, бо годин вирости ацякий. Владю, здоров, все, він тобі передає привіт. А береза максимально ацяка виросте висока гіалесися, та то не страшно. Може даже вчиню собі кам'яну фейсу, бо мені камінь вже не дуже й треба. У мене, я хижу вже поклав. Ой, що я розбив тут? Ну, та з пчолами то не так тяжко. Вонося добудеся шиковно, треба лише маленько буде почекати. Та може треба буде піти та маленько порубати худобу, бо у мене там дуже много. А сися бавка, я її чинив окрему інсталяцію на одну коцку. Та в мене там не є того. Не є в ня фабрика, не є в ня ніякої оптимізації. Та не хочу би ми Не хочу би ми підглючувала бавка. Та йдемо забивати корови. Овицюня 3, коровуня... овицюня більше. 6. Та може мало то. Мінус 2 віці. Айно. Та й пару коров тут заб'ємо. Ну, видите, і тепер підглючує бавка. Що в ня? Не є в ня тички на то. Оба. Уже в ня суточка. Не є в ня дощок на то. Зараз буде. Так, ще пару коров забити. Сяк. Я собі можу дораз наплодити ще кіть, бо мені нагоду треба було, бо мені не дуже й треба. Можу ще й віцюсю забити, бо гіндевня ще й набила. Все, 3 віцю в няся обстали. Коров доставня. 1, 2, 3. Та й 3 корови ся обстали. Та й грибних коров у ня теж 3. Айно. Ну, нормально. Нормально сяк можу туди лишати вже. Так, сюди викласти вовну та й кожу. Так. Все, швидко можу раз тут викласти дочасно. Но є в ня кістяного пороха доста. Лиш я не знав, це хочу його тепер основати на сесена дерева. Вони гіби і самі виростуть. Я не мушу пилувати. Заки чекаємо нові берези, та можемо піціцько ще подфармити. Безконечний блок. Раз який план.
Видите, як добре ходити на стріми до мене? Будете мати спойлери до відео за новоселицю. Не думали сте, ні? Ось така буде удача. Тепер ким подумав, що може дає яке відео, де ти за шором будеш указувати і порунювати свою ставбу руснацьких елементів у новоселиці і реальні конструкції з нашого світа. Пак, я гиби так і чиню. Ну, в тому смислі, ож... пак я так і чиню. Я чиню інструкцію, ось там, наприклад, кладемо, я не знаю, що там, що послідньо я клав. Що послідньо я клав? А ну чекайте, не поникав. Гуйцанку. Ну, послідньому клав гуйцанку, пак, ну, та я указував фотку, ось що я кладу. Я фотку указував. Це ти не за то кажеш. Лишній раз є повод побзирати на старі фотографії, пак я так і чиню. Там, з відео на Кросната, я у відео указав Кросна, просто не дуже детально. Я не можу нагуглувати якісь файні фотки, ото мені треба якийсь, бюг знає, який ресерч чинити. Чекай. Ти так і чиниш, бо в тому відео гонно бити вшиткою, то за шором. Що є під вшиткою? Гуйцанка? Мадярізм? Чого? Гуйцатися. Я не знав. Не знав, що ти казати. Чого б то мало бути мадярізмом? Думав, ож нет, бо ника є... Я так знав, що галичани кажуть гоцатися, а ну ж є таке. Та то, ну, у них не може бути мадярізмом. Значить, видав і в нас воно не мадярізм. Ну, не просто ж ресерч треба буде робити, а й такий доста читавий ресерч, кіть указувати ушиткі елементи дуже детально. Ну, що буде велика робота. А так я кладу по пам'яті, та й кладу, в принципі, мені ся видить доста файно. Ай, ну, предположення за мадяризм, бо ник десь то не чув. Туй сяк, і це, знаєш, і це дуже така типічна у нас ситуація. Оскільки ти чуєш від нашого членника якесь слово, котре у тебе вдома не кажуть, то авать мадяризм, авать по-українськи. Ти кажеш, хто? Все, українець. Ні. Ну, є у нашої челяди така якась чудна тенденція. Йой, сигіняшна овечка умре дораз. А ні, ники, не роздавило її. Ну, та я її б'ю. Там-то-то. Скелетонися всякі появили. Я думав, може я собі вчиню щит, та підуся з ними мало копкати. Що би сте казали? Йой, глину сюди не треба. А де я піря збирав? Піря у мене видав у хижі стоїть. Видав. Бо я вже не бізюний. Що в нього всякое сміття по жибах. О, там кріпери. Ні, я з кріперами ся не хочу бити. А є в нього лук та й стріли, а є в нього он 6 стріл. Та й 2 лука. Їх кіть скласти, та буде дораз новий. Що, в принципі, дуже не піло. Та й 6 стріл. Ото достав бися стріляти. Ай! Трафив у мене. Мало їх позадирав.
щось. Ні, з кріпером я не хочуся бавити. Ай, капець. Що чинити? Як і прийду, то він це розбухне. Мені то не треба. Лишуся дурної роботи. А! Піць. Лишуся дурної роботи, піду спати. Так, не є у нас тут того. Улика, не є. Шкода. Є в нього 6 стріл. Або вбити кріпера, то треба ми в нього стрілити хоч 4 раз. Так не ся видить, тож дасть 4 раз. Ні? Та що за... Хоба. Ага. Поняв. Поняв. Та всякі вчиню. Так, ідім спати. Можеся задеспавнять тут фраси. Скелети горять. А паука можеш забити, бо паук то-то. А, ні, є там кріпер, єден. Або з єдним, думав, можеся розбереме, ні? Це що таке? Я хочу тут і стріли. Йой! Паук не поняв, що це стало. Та й умер. Ну добре, ця фармилка на моби у мене якась дуже нелогічна. Я навіть не пробую чинитися, що вона якась файна. Або кільком стріл скільтував, тіком і знайшов. Ще плюс 2 кістки. Ну. А, ну та й все. В принципі, воно мені не дуже і треба насправді. Кістя класно, бо можна кістяний порох перечинити. Бо у мене з тим проблем тепер не є. У мене ні з чим тепер проблем не є. Тут не живі та парада. Так, попробуємо мало покільтувати кістяний порох. Так, не є. Ого. Ого, щось домак не хотіло рости. Розказуйте, як сте Пасху відсвяткували? Що у вас інтересного сталося? Бо я в основному хворенький був. Так. Добре. Пробуємо далі. Не є у нас пчол. Добре. Може підемо вчинимо пчолам такий нараз місто? О, їх ще не є, або можеш пійтися приладити.
Так, де ми тут? Дубика. Так, все покладемо сюди. Можемо... О, можемо си начинити угля. Кіті так уня тільки березя. Так. Почнім се туди ще сих. Деме. Так, хотів, значить, учинити ото усього бока. Розберемо ту маленьку сисю городину. Доброго здоров'ячка. Хотів давно попросити Кіко, що? Як часто... А, ось оклична одміна, як та фурт. Ну як, у тих руснаків, котрі несуть асимільовані, та фурт хуснуть. Я би і не подумав когось звідати тако. Так. Потихеньки це все відбива тайно з цими з дерев'яного фейсу. Самобавці мав недеритову фейсу. Немає ліпшу, там щось на ній ефективність 3 лише, це щось таке, або недеритова, та вона дуже шиковна. Руня очисив. Туйня недеритової не буде, ясне діло. Айбо, хоба. Ну, маленько май то. Так, є в нього тут ще земля. Сяк. Так, можеш сюди мало продовжувати. Так, тут у нас що? А, тут у мене ще 1 мільйон ресурсів. О, є в нього тут і кам'яна кам'яна фейса та й кам'яна лопата. Я собі на щось нову чинив. Ну, добрі. А, є в нього ще штовс. Ей, не боре. Штовс земли. Ну, та туй можеш класти сісі. Наприклад, туй може буде покласти, та й туй. Та й туй. Кітюня будуть. Кітюня туйка будуть 3 улика, ну, най буде 4. Кітюня будуть 4 улика, то буде успішний успіх, можеш казати, ось учинив їм то, що треба. Я можу і це все позабирати. Не все. Ну добре. Я то перенесу раз сюди. Так, кістя, нитки. Що там ще було? Таке піря. О, не знав, де піря покласти. Ай, ну туйня було піря. Це туди поклав. Так, все, пауче око, все зілля класне. Воно видав. Я видав. Видки в мене це зілля. Я бив туту. Бо сорканю. А чий? Ту їм піря ще викладував. Най буде все в одному місці. А, ну логічно. Пірям сюди складував, бо воно гиби на стріли. Так йому то скомбінував. Так. Подоїти корову. Ну. Добре, туди косиці треба перенести сюди. Косиці у мене будуть
туйка. Ну, та й треба усяких других ще косиць. Не знав. У мене, видав, тут много косиць не буде. О, я можу поникати, в якому я біомі. Біом Minecraft Plains. Ясно. Та тут лиш сякі будуть косиці. Видав шанс ось виростивня, то та синя косичка дуже-дуже маленький. Ну, або можеш попробувати, ні? Так, ще в ній є доста землі, то можеш туди маленько продовжити. Всяк раз доста. Ну, ще й червону мав, жовту. Добре. Ліпше генич. Або могло бути ще найліпше. Так, ще одна жовтенька. Добре. 27. Ну, ні в року мій скільтував. Болоня виріх 40. Ю-ю-ю, що му чинив. Скільтував їм ще один порох ненароком. Хотів їм зорвати ту ягоду. Так, добрі. Добре. Так, йдемо никати ці. Що то був за звук? Такої би там труськи зашуміли. Ну, на сівберезі теж ніч не виросло. З того, що ми треба. Що? Pion Substance. Заповнюю конспект. Повничній допомозі під ваш стрім. Дякую за фільм. Дякую вам, ось зайшли сте нам низько. Не знав, це давно никаєте, ми пробуємо приманити собі пчол. Понасаджуємо, видите, тут горі косицями сесі, берези. Та буду пробувати то. Бо є 5% шанс, добре тямлю, аж появиться дерево уже такої із кимаком, у котрому будуть жити пчоли. Дикі. Та з ними вже можна буде наробляти. Ну. А перед цим поклались ми трусятник. Некайте, тут є трусятник, тут живуть мої труськи, такі піціцькі, видите? Які файні. Може їх буде пак наплодити зась, авать косицьми, авать морковлю. Моркви в мене доста, хвала Богу. Так. Ти би може спати, хоч епенці не мусай, у мене Демдів. Спати йти не мусай, у мене туйка ушитко засвічено, айно у мене вся моя територія засвічена нормально, туй бися ніч не мало спавнити. Ні? Туй ніч не є, добре. Лиш тамся спавнята, бо я туди не ходжу. О, може буде мало рибу поймати. Може буде мало рибу поймати. Може ми випасти дещо дуже класне. Я, правда, може мало нелогічно аж сюди все построїв. Ліпше би було, видав, мати то біля хижі. У мене біля хижі сад. Ож, я туди спати ходжу, або то єдно. О, Сергію, воістину воскрес. Як ся маєш? Ха-ха. Як яся мав? Паранно. Я найтеся похвалю. Сергію учинив їм трусятник. Який паранний. Тут у нас труськи живуть. І це тобі спойлер, бо я буду чинити відеоінструкцію у рамках новоселиці. Буду чинити відеоінструкцію, як трусятник чинити. Та і це доста такий читавий великий. Можу чинити май-маленький. Між іншим, я можу тут чинити ще й май-малий. Ні? Щоб у мене були два трусятники. Тут є май-великий, а тут ще май-малий. Так і вчиню. І доти ще пробуємо приманити пчол. Видиш, посадили ми уєнно з косицями скіпці берези. Та є шанс, що виросте нам дерево з пчолами нараз. Ну, добрі.
Йдемо, що вчинимо маленький трусятник. Не мусить у ньому когось жити, або учинити його мусить. О, та я його учиню май світлий. Я його учиню світленький. Нова ідея тобі всила. Пак, ну я за то і кажу ж. Тот, ко ходить на стріми, видить много більше, і тот, ко просто, ну. Тот, ко ходить на стріми, та видить много більше, і челяник, який не розуміється, та й лиш відео никат. Сяк-сяк. Мене ся звідаєте. Я не дуже розумів, до чого сесь вопрос. Я за Пасху ніч не казав. Ну, в смислі, що я хворий був. Я не мав даже шансу, аби дуже хотів кудись піти. Ей, Майку, здоров. Ники, найтеся похвалю, я тут труськам хишку вчинив. Ники, тут такі піціцькі, вони в мене там будуть жити, бо там безпечно. Бо вони такі доста не дуже розумні, то вони знали вискакувати гет. Других я перебив, правда. Поїни застрявали у мене у хижі у тото. Поїни у мене тут застрявали, або я їм тепер хишку вчинив. Ники, видиш там. Вони ся мене боять, правда. Або я їм пак тото принесу косичку та будуть ми раді. Так, треба мені ще один смириковий пролаз, а я не взяв. У мене смерека більш не є. Ну, сісі, кролика, труська, Ники. Хоп-хоп-хоп. Вони там живуть тепер. Треба їм віддав той бал сіна покласти ще, не? Сіно бо їм не похибіло біля того. Ай-яй-яй. Ну, не зовсім зайці, а й труська, ну, кролика. Зайці гиби дикі, май великі. А, то є, ну, то... Не будемося придирати. Так, треба ми ще сісі, та треба ми півблок. Ні, будуть у ня дубові. Будуть у ня дубові. Так, я чиню ще один, лиш май маленький. Сяк. Тебе теж такі жили? Ну, у мене стрий держав доста довгий час. Тепер вже не держить, бо він на зиму йде. Він на зиму йде до сина жити, та вже не дуже має час на таке. Так. Сися хижа маленько не така гіперва у Новоселиці. Знаєш чого? Бо я тут учинив, ну, концептуально, айно ж в тебе є тридільна хижа, сторнац. Ож, концептуально така сама. Тридільна хижа, сторнац, туйся заходить до великої хижі, туйтя сіна, туйся йде на під. Ож, концептуально вона така сама. Або якісь деталі іншакі. Наприклад, у Новоселиці я там учинився все з дощок повністю, а тут з пролазів. Хоч виход на вулицю я руно такий учинив тут. Ось, і сам учинив з пролазів, не з дощок, та тут гиби більше містася споза того видить. Та й туйка у мене столярка. Ось у Новоселиці я там стайню вчинив, ось я там корову прив'язав. А тут у мене робоча місність. Та й, видиш, падемент я вчинив мало інший, такий з дощок, та й з пролазів полосатий. Він там теж такий на партиці. Ну, та тут у мене робоча місність. Мені ся любить, тож у мене є таке. У реальності у такій клітці вони бися там усі побили. Тільки виграв битву, бися ще много і много плодили. Ну. І це теж у когось виникав, це не я придумав. Йой. Так, значить, трусятник. То насправді може було я не лишити, бо міг спокійно покласти. Отсяк. Ну, та ще меншу версію таку учинив. Добрі, тепер попробуємо приманити ще якихось трусьок, кіть вони ще у нас суд. О, ви виросли нові сесі.
треба стяти. Тоже хочеш побавити майн? Я би радий помочи із тим, або не знав як. Між іншим, мечте Майкові дещо на банку. Банка закріплена у описові. Майк тепер на фронті нас усіх боронить. Та, сервіс із донатами не фунгує, або монобанки ще, хвала Богу, робить. Ну, треба ми авать косиці, авать морков. Косицім виклав, а морков гіндає. Так. А де були ще зайці? Я їх щось не вижу. О, туй-сут. А, дораз свині вилізуть. Хопа, хопа. Оп, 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 оп. Пой сюди, пой. Пой. Манюнька, пой за мною. Пой сюди, пой, золотенький. Оп. Оп. Ні. Ти там дулися обстанеш, то не буде добрий. Пой, сяк, добре. Сяк, за мною. Пой. Добрі. Пой. Мало май сюди, мало май дміні. Все, там є. Порядок. Сесія ні з ким не піб'є. Так. Добре, 2 трусятники у нас тут. Файно. Треба їм бал сіна покласти. Є в нього лишнє сіна. А, у мене ще й туй труська. Попадали все. Так, курися нанесли. Кури мож таку іще вчинити. Не вийшло ми, ну добре. Так, ти раз бігай туй. Так, все би треба викласти гет. Повний ЖБ сміття. Понятно, просто ідеї з хижами кінчили у село, та я дивлюсь з твоїх останніх відео, а із мого села, де я жив в реальності. Пак я сяк руно і чинив. У мене тепер обознав у Новоселиці уже в мене 12 хижів. Ну, у моєму світі. Уже в мене там 12 хижів, та з тим уже можеш наробляти. З тим уже має інтересно. Так, СС теж мені не треба. А насіння пшениці, між іншим, можемо пустити таку ще на кюстяний порох. Ну, там у мене вже 12 хижів. То вже ні в року. І кожна хижа да чим інша, що вони несуть усі однакі. Та... Просто, коли вже вчинив інструкцію на одну хижу, то вже маленько глупо чинити інструкцію на ще одну хижу. Ото вже, видав, ліпше буде вчинити якимось окремим відео, як прогулку, як шпацір, теж по селові. Указати, щось в ньому поміняло. Ні? Добре, Майку, дякую за бігись. Держися там, сокотися. Поличиш кілька тях хижів? Добре. Так, добрі, все вже почти все повростало теж. О, хотів їм сіна якраз. Не є тут сіна? Пшениці? Не є, там можемо назбирати сесю. І пенсін на один тот штовс би мало застати, не? Хоба.
Це може гет. Так, єден що, скільки можу вчинити? О, можу 3 вчинити. Та най всі 3 будуть. Най всі 3 і будуть. Так, виросла ще на береза і зась без того. Так, добрі. А цяк. Цяк покласти, та й один сяк. Нормально. Можемо ще якийсь компостер упалити, не знав, це треба. Ну, за хижки є в ньому много ідей, як ото файно вчинити саму хижу. Або тяжко мені то представити у вигляді відеоінструкції, бо то буде просто повтор того самого. Вам не буде інтересно никати, як зась чинити 80% того то саме, і лиш деякі детайли іншакі. Ну, я не вижу у тому аж такої перспективи, не знав. Треба поміркувати. То якось видав можу чинити. Ну, раз я більше никав у бока такої екскурсії. І взагалі не походило б вчинити якусь екскурсію селом, ось що уже є. Бо є ні в року. Ну, та й не хочу спойлерити, або буде там і читава транспортна система. Не людям, бо людям вже є штрека. А й буде там соляна баня, та треба тут усіль буде де возити. Та й треба і буде чим возити. Ну, будете видіти. Так, добрі. Сись теж без камакарас. Ну. Ану, заспавнився там дако інтересний. Вижу раз лиш кріпера. Трьох кріпер. Ні, я туди не йду. Треба мені СС мало розширити. Мені тут досить тісно ходити. Іду я туди за своїми півблоками. Так. Що, 14 хижів, церков, бар та й 2 колодця? Ну, йой. Я старався так, ну, все дуже ні в року, все доста читаво. У мене ще корчми не є, або я вже планую вчинити. Хочу вчинити корчму комбіновану із якимось, знаєш, таким гібогостелом. Ну, стандартна така стара корчма, у котрівся можеш обстати переспати на події, кіть ти здалека йдеш. Воно епін у нас не було так популярно, така концепція. Бо ж у нас не натільки люди часто кудись путювали, бо у тій корчмі треба було переспати, або таке теж є, та я так хочу вчинити. Ось буде корчма, у котрій можеш заїсти, випити, та й кіть треба переспати. Мені се видить, що класна ідея. Та я корчму вчиню. Колодязі у мене в селові повно. Учинив він був ще кам'яний колодязь, лиш ну, не дуже він це мені получив. Не дуже мені полюбило, як він це у мене получив, та я за нього відео просто не вчинив, споза того. Не знаю, добрі, то це не добрі. Деколи може ліпше не дати лупину, ні? Та й таке. Ну, та й плюс я вже робив відео за простий колодязь, такий дерев'яний. О, у мене тут його ще не є. Треба мені тут туди колодязь покласти, такий простенький. Там, правда, треба то-то. На нього мало желіза піде, а у мене тут не є метода желізо якось добивати, кроме як копати тот. Коротше, мушу скільтувати желізо на ланс.
То мені треба, значить, 3. 3 желіза мені треба на аванс. Айно, 3 желіза. У мене тільки має бути. Поляку, здоров. Якся маєш? Ми тільки чинимо всякого інтересного. Що в нього ще? Ага. Сяк. Так. Добре. Запалити світло. Всяк добрі буде. Ну йо, що у нас там із березами? Берези ростуть слабенько. Треба ми вчинити фейс. А, фейса ту є. Добрі, Ники щось пропустив. Чинились ми трусятник на труськи. Сякий є май малий, а є сякий май великий. 4/2, а є сякий май малий 1/3. Не всі труськи ся стали, поїднув тікав дед. Або мені сьогодні тож доста файно вийшло. Ні? Ну, та й пробуємо низько. Є в нас такий піці план. О, може то написати на то. Дораз, секунду. Є в ній ідея. Є в ній ідея. Як воно буде? Сяк. Далі. Сяк. Я на минулому стрімові навчився з тим наробляти дораз. Так. Ану. А куди ми ся то всокотило? Секунду, бо я щось... Я ся стратив. Ага. О. Ха-ха. Ану. Добрі? Добрі. Має бути добрі. Так. Ну, оби було нараз ясно, що ми низько на стріму вичинимо, ні? Так. Треба подоїти корови. Хоп. Добрі. Обставлювалися 4 дараби городини бавиткіть. Не знав, добре. Там фраси всякі. Не хочуся з ними тепер бити, піду ліпше спати. Не указало. Чекай, у мене там було переключено на топ-чат замісто лайв-чат. Тепер уже видав і не укажеся, айно? А щось ся звідав? Ну, чекай. Це за скін? Це ся звідав за скін? І це мені скін чинив Петро. Я його попросив намалювати, то він мені намалював. Петро дуже шиковно знає малювати ники. Піп. Бо я ліпше буду бігати у брата, і потім небезпечно. Так, Сергій пише: Мігалю, слухай, ти зробив кросна, та мусив би зробити таку комору, де тече вода, та там милуть покровці. Не комору, або айно. Я розумів. Отося називат валило. Ось такої велика кошарка, яка у потоці є, і там напором води покровці ся милуть. Отося називат валило. І це дуже добре, що ти написав, бо валила у мене в спискові не є. А тепер буде. Неке руно при тобі.
іду у свій список новоселиці і допишу Валило. Я ще не знаю, як я буду то чинити, бо то звучить досить сложно, або буду. Так. Ну може буде і далі позначувати, щось уже зробив. Ну, у мене гіби є список. На новоселицю у мене є список, що я хочу вчинити. Ні, валило це не по-мадярськи. Петро Шиковняк. Петро знає з тим наробляти. Мені ся дуже полюбило. Я по секрету повім Петро на мій заказ іще один Пчоли! Никина! Jedna. Зараз має бути ще одна. Попробуємо ще. Може нам повезе мати більше один. Бо я не знаю, там мали би бути дві пчоли, або не вижу, де є друга. Або успіх! Все, тепер сися береза обстається туй. У мене дві. У мене са дві пчолки. Виділи сте? У мене дві пчолки. Класно. Ура! Тепер можеш чинити пасіку. Круто! Тепер я можу учинити повну пасіку. Класно! Так і все заговорив. Но, там шанс, я так читав, приблизно 5%. Та, можеш казати, що ми дуже шиковно все добили. Бо 5% то значить, кожне 20-те дерево буде мати млин. Млин та й валило будуть... Ну, коротше, я собі так запланував, кітямиш, де в мене там є гора така, полонина, на котрій буде салаш. Та з тої гори я учиню зворину таку, аж потік буде течи, і у низині того потока буде млин, і, респективно, буде валило. Ура, буде пасіка. Ну, і це ще не рахується. Дикі пчоли, нам їх треба одомашнити. І ми учинимо уже нормальну пасіку там. Я собі тут вже виділив місто. Не знаю, ко не чув, аж тут 4 у нас будуть кимаки. Там будуть косиці. Я би так хотів, би пчоли виціть, летіли понад керточку мою, сюди, і бися поквертали, бо я так вичитав, аж так будуть май скоро рости всі ростиня сісі. Аж кіть над ними пчоли літають. Це такі, теж специфічні майнкрафтовські механіки. Бо весь на салашовиниськи якраз. Ну, парада. Так, туйня можна гриби ходити, між іншим. Кампець. Та я такий дуже легкий план собі написав, що це дуже легко збуде тепер. Що туй? Треба поглядати, може є якийсь сякий віджит, або я міг по ходу стріма, наприклад, отклинцувати, щось ми вже вчинили. Так, не дуже голосно бавка, бо мені сьогодні тож мало поголосно. Так, добрі. Пробуємо виростити ще. Ніч не є. І всі ніч не є. Що? Церков із дзвонарню. Так се каже. Мав церков, ось окреме дзвонарню вчинити. Зато кажеш, щоб вона була не у церкві, а й окремо вбудована. Я епінсі не знав це не знав це тямиш. Я на серверові чинив таку дзвонарню. В принципі, в новоселиці теж таку можу чинити. Доста файну. Та, можеш казати, ось буду. Но. Так, значить, кить пчоли вже туй, та треба зачинати. Треба ми буде. З яких 5.
Уже учинив 6. Ну, най буде 6. Бо єден треба покласти туй. Єден треба покласти туй, бо може було з нього набирати, що треба. О, у мене є склянка, може буде мед набирати. Бо мені треба 4 склянки. Мені треба 4 склянки, значить. Туй, туй, туй та й туй. І на у мене буде туди запасна ватра. А це є у мене пуста склянка. Ну то вже мусай буде авать пісок. Не є у мене пустої склянки, я лише моментально здоров'я. Ну то шкода кільтувати. Не, що на мені аж дуже треба. Що за дерева просрочені? Та не просрочені, нормальні. Кажу, 5% шанс, а то значить, то ж лише кожне 20-те дерево. А я... Ну, я видав до стільки і виростив. Не буду тепер переникувати стріму, бо лечити, бо точно більше 20 дерев тут ще не посадив. Та і все нормально. Айно, Владю, і це добрий план попробувати вчинити церков, а дзвіницю в одній окреме. В принципі, я так і планував, бо я не хотів учинити руно ідентичну церкву до тої, котра у мене у Лингарському. Так. Ні, раз вас не буду плодити. Майпак. Раз ідіть собі по ділу. Треба мені, знаєте що? Треба мені тепер ножиці. Перше желізо, котре я буду кільтувати. Я ще не кільтував ту желізо, представляєте? Перше желізо я потрачу на ножиці. Супер. Тепер можеш учинити камак. Покласти його туй. А тепер у нього можеш привести пчол. Третя. Міся не повіділо. Туйка 2. 2 пчоли мали бути у вуликові. Тубі. Чиніть дітинкою, вона має тут жити. Так, і сі раз прикриємо. Бося пчоли не попекли нагоду. Маленька пчолка втікла геть. Я думав, що вона буде тут жити, що вона ся прияже новому вуликові. Так, я б думав, що на веселицю дуже би пасувала церкву, котру спалили у Майданові. А яку там спалили церкву? Ану, секунду. Спалили церкву? Ага. Ож у 74-му годі спалили таку. Ага, вижу. Є на сайтові утрачені церкви. Між іншим, на цьому сайтові з втраченими церквами. Ага, ти вже у Телеграм десь устиг зверечі. Кампець, я не встигав читати. Щось ніч не звер. Коротше, мені ся види, то що ти за Ісю церкву кажеш. Бо її спалили в 74-му годі комуністи. Там у них такий шрифт, і у мене туйка у бавці. Ну, туй, де пише чинимо пасіку. Та на тому сайтові із утраченими церквами сей шрифт хуснується. Добрі. А що я хотів? Де ми пчоли? Ти де літаш? Де думі? Тут і де пішли?
Тако гибунися стратили просто. Пой, маленька, пой. Ну, тут тут всі троє, добре. Так, а ну чекайте, я музику переключу маленько. Удмотав. Друге діло. Так, Мигалю, ти ми там кажеш за полонину якусь у Новоселиця, бо яся не орієнтую у тому світі. Думав, женелем яся не орієнтую. Не хочеш зробити мапу, план свого світа у форматові морського боя? А, ну мож карту буде вчинити. І це добра ідея, мож карту буде вчинити. Хоч не знав, це я то поберу сам, може попробую когось мені з тим помочи. Або карту вчинити мож. То не так тяжко. Видав, мало би бути. Ну, залітай до хиш. Що їм є? А на якій я висоті, між іншим? 60, на нормальній висоті. Вони якісь страчені, вони не видять свою сисю. Чудний мало. Пак ніч, вони би мали... вони би мали йти спати у то-то. Уночі вони би мали йти спати до себе у камак. Може вони не гонні знайти свій камак? Сись один зайшов, ся пчолка зайшла, а ся маленька щось дурна. Залітаю сись камак спати. А, ти у Майданові живеш, то тепер її відстроїть. Класно. На, сив де несе. З цими пчолами сама суєта. Нігон не думі залетіти. Ти до мене до хижі йдеш, погет. Пой. Я тебе поведу там, де файно. Ні, ото нормально ждем з долі. Ото нормально. О, і мала вже зайшла в сись. Мала пчолка теж вже в сись зайшла. Ну, пой у сись спати. От капчайся від того старого. То тобі не треба. Серйозно ти кажу. Якась не дуже розумна пчола. Ну добре. Так. О, скільки. У мене лиш пчоли. Раз 3. Лиш третя десь. Неясно де є. Десь ходить, не розумів де. Не гонно знайти своє місто. Дві вже пішли спати у новий камак, а третя десь туйка літать. Може їх там уже 3? Ага. Ні, ну я лиш 2 відів. Дорослі. Я лиш 2 дорослі відів. Ага, ні. Я його не буду ламати, то небезпечно. Вони сягонні пак на мене веречі. Вони сягонні на мене веречі та за то закусатиня. А ну не є і там дулі? Ай, ну там дулі літать. Ну та що вже вчиню? Йду раз спати. А шершнюки кочбілю. Ай, ну, то треба гадвабний дотик, у мене такого ясне діло ще не є. Та й може нігде і не буде.
у всьому світі. Пойме, маленько покоплеме безконечний блок, може нам щось інтересне упаде. Так, все треба поміняти мені сяк. Сяк. Добре. Ціка прийшла. Яка фаза блоків? Не знав ти оповісти. Я стрім почав із того, аж було в мене біля 2000 блоків накопано. Значить, дуже слаба. Дуже слаба фаза, бо у мене лише 13 желізами всього було випало, видав. 13 це 15 желіза усього. Вообще. В принципі, є метод, як добувати желізо у єднокодському світі. Ну, добре, є много методів. Унося все вперед у реселю на моби, а я його не дуже хочу робити на стрімові, бо то не має інтересна задача. Має інтересно буде улик чинити. А ми його вже чинимо. Так, тут зась лупина всяка. Це вже яка стадія на безконечному блокові? Я не лечив, ну там мені писало. Ну, починались ми стрім, та було 2157 блоків. А тепер може теоретично вийти та й зайти зась, та би воно мені написало скільки блоків. Ні? Або немного. Я низько немного добував, я в основному то. Приказував із чатом. Ага, не можу взяти, бо повнивня ЖБ. Повнивня ЖБ. Всякої лупини. Ні? Так, маржиняне м'ясося вже не бере. Не така одна коцка гіти бавив? А що в нього іншого? Знаєте що, я не пошкодую учинити собі одну кам'яну фейсу, бо він пішов і все розвалити. Ай, ну тут теж щось таке. У мене дотепер етап полонина видав. Уж я до печери ще не дійшов. Йой! Зараз би була комедія. Найлетя нет. Мені їх не шкода. У мене блоки безконечні. Мені все треба розібрати гет. У мене... Ну, я тут якось зачинав... Ай, ну у мене теж якийсь етап тепер. Якийсь, бо я не знав який. Ну, та якось зачинав бавитися з єднокодськовий світ, та яся звідав був. У чатове видав, аж що тую чинити. Аж за донати буду вам строїти. Ну, та... Юрко заказав хлів, та й то-то. Хлів та й хижу, та я то давно зробив. Та тепер... ну та ще й Кот Д'Івуар просив чічаний спавнер мобів, чічаний реселів. Я не знав, як його конкретно чічаним учинити. У мене є ідея, як ото можу вчинити. Або він ніч не донатив,
я не знав, це можеш рахувати його пропозицію валідну. Айбо, не позираючи на то, якийсь спаунер мені не похибить. Вообще. Якийсь спаунер мені не похибить. Головно споза того, ось мені треба желізо, та й коби нагоду трафилися ще туті. Селяни. Це звучить досить фантастика, бо ну, можеш попробувати імити того селянина. Можеш попробувати імити селянина. Так, моя баба так казала, зараз буде комедія. І це дотепер перший етап. Мігалю дуже важно, не пропускай такое. Я сам смішнявку в грі написав. Де? А чом блок через стіну б'єш? Боїшся, що ти здачу дасть? Я якийсь блок через стіну бив? Ото тяжко. Читати чат фурт. Ай, Мигалю, кілько раз гонив вижу, та все помагав. Все добра сколомийка. Ну, тут теоретично може буде вчинити собі реселів. Сяк собі то утмітити. Ні, то поблизько від тому. Туйка туди. Ну, дали дгорі 20 блоків, а дали у боки та й готово. Та я знав, як зробити ферму мобів. Просто на то треба много блоків. Та в мене в то видав буде смерека. В перспективі мені ся так видить. Бо смереку майлегко буде нафармити епентюку много. Нарубати. Шкода, правда, кам'яну фейсу, або то вже інно. Так, щось не наносили ми нового меда, ніч. Не там, не туй. Якісь не дуже робітні пчолося трафили. Ай, тот безконечний блок бивісь, ай поламав. Не дуже тебе порозумів. Ну, айно, я го б'ю через стіну, бо я ся був того, що витить гонну вилізти. А гонну витить вилізти много чого інтересного. Уже ми вилізали зомбі, кріпери, та й видав скелет був. Немного, айбо. Щось було. Кури. Курей тільки не треба. Кілько воно мені дає.
Хоба. Ніч супер інтересного. Хоба. Що в ній є доброго? Глина. Глина в то добрі. Вовна в то добрі. Ладичка. А тут що мало бути? Ідіння всякое. Ну. Реселів на моби чинити не тяжко. Я знав, як його чинити, просто що довго. Та й ото не буде інтересно на стрімові, да. Чого мені пчоли не понанушували ще того? Між іншим, де суд? Ану, чути їх буде? Там суд? Не чути їх. Єна вилетіла була за світ. Єна була вилетіла за світ. Ватру би ліпше відкласти. Ходжу просто уже бойовня місто занимати. Ну, є в нього ще 14 желіза. Що я з ним можу зробити? На зачатковій бавки ще б можна було пустити шноу, чи не відро, відро тися пригодити, бо в мене з відрами, видите, порядок. Туй. Серсаму теж чинити не буду. Уже му чинив ножиці. Ножиці ми треба було, щоб зачав всю епопею із пасіком. Так, ідемо спати, бо пчоли вночі сплять. Так, кіть хочемо, аби нам літали, то треба піти спати раз. Вони десь мають бути. Я їх устиг був вже наплодити, та їх уже 3 мало бути. Мало 3. Айбо не вижу їх. А де суд до фраса? Кампець. Не чути їх, бо тут гуділи. А в мене тут не є ніде інде міста, де б вони могли там, не знаю, застряти, чи щось таке. Вонися не задеспавнили, а ну поникаємо по путсвіт. Путсвітом їх не є. Йой. Путсвітом... Господичку. Так, путсвітом їх не вижу, значить вони десь мають бути... Вони десь мають тут літати. Айбо не літають. Ким фраз є? Де ми тут пчоли? То значить треба йти далі пробувати. Пак, айбо не є їх тут. Їх би було видко. У мене тут 15 дерев. Тут усі видко нараз. Ану. Господичку. Туйка не застряли, не є їх. І туй не могли застряти, було б їх видко нараз. Було б їх видко нараз, бо в мене тут лише 5 дерев туй. Єно туй. Не є їх. Десь пропали пчоли. Ну, боня пан. Найся не приказує. Пак, ну як, Владю? Є таке, айно, чекай. Указувати субтитри. Включено. Не чути пчол. Не чути їх.
Та не ясно, де суд. Треба ми, коротше, зась приманювати. Треба ми пробувати нових приманювати. Так розумію. І то буде не нараз. Шкода ж сяк. Ех. Ну так козна ж сяк буде. Зачав я пасіку чинити, а видите, пчолу зо мною так. Тікли в одні гет. Я їм хотів як ліпше. У всьому Камакові нікого не є. Ніч не гудить. Та й у тому ніч не гудить. Вони десь пішли гет, або кажу, я никав то-то, попут світом їх не є. Там єдна залетіла була попут світ, або вона пак витить вилізла. Та тепер їх там не є. Не знав, що казати. Шкода. Вонися не могли просто задеспавнити, мені ся так видить. Бо пчолися не мають задеспавнювати. Бо вони суть прив'язані від кимакові. Значить, є кимак, значить суть пчоли. Вони могли умерти, або вони могли якось хіба умерти. Не знав як. Може ми до хижі залетіли? Ні, пчоли самі від себе сяк на ніч не нападають. Та я даже я думав, що вони могли спечи всі сьогодні. Теоретично вони могли спечи всі сьогодні. Треба його розбити гет. У мене таке було, що пчолися пекли в огінь, то я завто сі позакривав, видиш? Сім позакривав, або тот був відкритий, вони могли в нього спечи. Або так і всі три нараз. Щось я слабо вірує. Ну та сяк. І от ягоди куща. То могли. Теоретично могли. Та що ягоду теж позапирати? Вони моглися спечи в огінь. Ну та добре, та туди пробуємо ще один. Пробуємо ще один, видите? Ну, так їмся був зрадував, що так мені то легко впало на голову. А оказується, видите, що воно не так легко. Оказується, що воно не так легко. Добре. Та пробуємо. Як упало, так і випало, ну.
Так, що можемо туди заверечі? Що б ми ще закомпостували? Можемо закомпостувати гризачку, наприклад. Я її не їм. У мене безконечне їдіння. Відкидюня русинського Майнкрафтові, Ники. Заходиш в штимовання, язик, руснацький, Подкарпаття. Все. Вибираєш, нажимаєш ок і маєш нашу бесіду. Більш ніч не треба. Так фунгує. Аби все правда ж моглися і в ягоди задіти. Могли. Та треба мені туди ягоди позакривати геть. Можеш, в принципі, пролазами позакривати. Не знавися. І це була причина, споза чого я почав був бавити Майнкрафт. Ти не знав, а я споза цього Майнкрафт почав бавити, ну. Айно, в версії 1.19.3. Та вже доста давно, вже 2 годи. Скоро 2 годи. Так, що можемо туди ще пустити? Раз видав ніч. Айно, так і вчиню. Перенесу ягоду, а вать... В принципі, я би не дуже й хотів переносити ягоди. Знаєш, як я вчиню? Я їх позапирав. Вицять їх заберу. Вицять їх заберу. Я їх тут поклав, бо більш не було де. Ну, так і у тебе версія 1.20, та у штимовання, хоча має там бути і русинська бесіда. Побзерай. Чи будеш на конець стріма могти вказати Піцицьку новоселицю? Можу, або мусите розуміти, що там будуть спойлери туди. Яся звідав у телеграмові, ось що низько стрімеме. Це єдну коцку, це новоселицю. Більше людей проголосували за єдну коцку. Чого? Кіть видко ж людям інтересна новоселиця. Так, знаєте, що мені сюди треба? Мені сюди треба тут і прозори. Пролази. Дубові си взьму, бо було видко. Так, єдним оком. Знаєте, що вчинимо? Зайдемо у новоселицю, або яся постарав так, аби було без великих спойлерів, я вам укажу 2-3 нові хижі, які я поклав. Так буде максимально безпечно, без спойлерів. Ні? Мені се видить, що звучить справедливо. Ники, написав Сергій ось єдним оком, а сам ми указав 3 ока. Це як? Ну, сяк неяка пчолася сюди не має забити. Ну, айбо... Тут і вже виздихали якось. Ай, ну дуже гонно бити, що нися сюди аватю гейн заділи, аватю сесі били. І це я маленько, видите, не продумав був. Ну, вже як є, вже як є. Вже іншак не буде. Та треба нам туди пробувати зась. Треба нам пробувати зась.
Придумаємо. О, можете попридумувати називки сурдикам. Айно. Це дуже добра думка. Можете попридумувати називки сурдикам у новоселиці, бо у мене там вже є 12 хижів, і їх теоретично можна розділити тепер візуально на 2-3 сурдики. Десь так. Ну, да, як погрупувати. Айно, видко ж. Що чому? Так, тут не є. Сурдик. Якраз сурдик має мадярський корінь. Або я би за то слово нігде не подумав і за мадярське, бо я його у мадярському язикові не чув, а по-русинськи чув. Ото значить частина села. І я даже не бізівний, що воно по-мадярськи то саме значить, що і по-нашому. По-нашому ото частина села. Фактично просто, ну такий є мікрорайон. Я не знав, як ти повісти інше. Або по-нашому то ся каже сурдик. Не є Натя Томаша. Об'яснити, що то та й нащо. Сурдик ото частина села. Наприклад, у Кушниці сурдик, у якому я жив, кличеться Балин. Далі штація, Вишній Конець, Прогін, Дуброва, Лужок. І це все гиби сурдики. Або і це так дуже, як би повісти, доста аморфно, бо ми не можемо точно де хишки описати карту аж деякий сурдик ся зачина та десь вже кінчать. Це доста приблизно. Ну, кіть у тебе частина села ся кличе жидівська, значить там жиди жили. І це дуже логічно мені ся видить, ні? Мочар у нас є. Такий сурдик, як Німеччина, це мало не порозумієш. Це у вас справді є такий сурдик, це фіглюєте зо мною. Ех, тяжко з тими пчолами. Ні? Тако би знав, що як буде. Ну, та й все, та й не є у нас того. Не є у нас кістяного пороха. Мусимо йти далі, да що думати. Можемо теоретично, я ніч не їм сі булі, та можемо у шиткі булі пустити на кістяний порох. Так кажу, бо в мене їх дуже много було. Півдруга стака. Ну, півдруга стака то вже не ніч. Ага, а як це чудо тепер збирати? Ай, не все ся збирати. Хоба. Так, я вже у вишньому кінці, посправді є такий сурдик, я вам дав 100%. Дай Боже, фляща, а то що таке? Здорово, лепермане. Що за флящ? Ей, з тими пчолами. Відділося так легко, ні? Айбо... То ти знав умирати. Указалося. Хоба.
А, я придумав. Можеся піціцько перечинити, обися воно відкривало дгорі, а не в долину. Так буде мало легше. Кіть перечинити, обися дгорі відкривало, то я буду годен нормально просто зайти та в того взяти. Де ми тут? Ож. Сяк кіть класти. Ну, то я можу подойти днем отаку і притик, ну. Ні, сяк не буде діла. То мені, значить, треба лише на туті, котрі вже виросли повністю. Ось сякся будуть запирати. Ну, то сяк файно буде. То, коротше, буде сяк туди. Ей. Ну, добрі. Тепер може днів буде подойти та забрати нормально. Все, порядок. Порядок, учинились ми. Привіт із Запоріжжя, здоров'я. Як вас занесло сюди до мене на стрім? Ми тільки чинимо пасіку. Ну, пробуємо вчинити. Бо раз ви нас пчоли виздихали, то не знаємо як. А й бо у нас тут огінь, ватра стояла, та дуже гонно бити, аж попалилися на ватрі. А вать моглися подзьобкати у драча, бо сутуня там солодкі ягоди, то вони могли у драчки тут і позабивати, та й готово. Ото замість здоров. У Березному так кажуть. А ведь попіля Березного. Я сяк ще не чув. Треба се буде затямити та позвідати. Може якось буде спознавати, що то. Так, щось ми не хочуть рости мої берези з косицьми. Ну йоу. Що можу ще пустити на кістяний порох? Не дуже в мене тут є що. Шкода, що яйця не йдуть на кістяний порох. Тих можна було назбирати ні уроку. Що, йти і все кістяк пущати, це що? Не дуже б хотів теж. Просто вам інтересна русинська культура? Ну, никайте. Я тут на каналі почав чинити новоселицю. Значить, я пробував у Майнкрафтові учинити таке історично правильне русинське село. Не модерне, а як було. Бо тепер воно таке є у всіх. Ну, та, наприклад, тут маємо хижу, і ця хижа учинена так, як у нас визирали давно хижі. Є у нас тридільна хижа, є у нас тут сторнац, туся, наприклад, мала сушити кіндериця через зиму, або тут кіндериці Майнкрафтові не є, не можемо то вчинити. Туся йде до великої хижі, тут були постелі, тут була лавиця, десь сиділо, стіл, шпорт, і в принципі все. Сікося ставало в хижі. Деколись ще по стилі сунули, та туся розкладували кросна, та взагалі нігде було в хижі стати. Ще з інтересного, що можу поїсти, як би то мені вчинити? Сякуня вийде? О, ні, то так треба вчинити було. Сякай. Ну, з інтересного, що можу вчинити, що можу вказати, колись давно, коли було дуже студено, та чинили під постілю такий кліт, аж постіль клали май високо, а під постілю вклали такий кліт, і там держали маленьких кюзят та вюцят. Айно ж, була стайня, а це така нормальна стайня була, де були корови, свині, або маленьких забирали до хиж, бо у зимі було дуже студено, та
частина худоби тако й під постілю жила, бо там було май тепло. Май тепло гівстайни. Так, що пише Сергій? Тепер поняв, що таке сурдик. У мене в Майданові много сурдиків. Рудавець, Денис, Дички. Ну. Котрі назвали на щось мого прапрадіда. Дички, булькіти. Айно, таке. Так, я й се видав туди розберу. Бо я кюзят до хижі туй брати не буду. Но таке було. І пенсі відів їм і фотьки із березників, де було таке ось постіля, під постілю маленькі кізятка. Так. Ну, козенята. Є коза велика, є мале кізятко. Йой, галичанин прийшов, кампець, я щось пропустив твою повісточку. Це що обгородив від зайців? Я зайцем учинив такий трусятник. Спеціалізоване місто на зайці. Туй та й туй. Маленький та й майвеликий такий просто. Лакшері такий гуртожиток. Всякі трусятники у Стрия, наприклад, були. Ну, ясно ж, там кожна коцка би мала бути окремим сегментом, бо не були усі гет-гет уєнно. Айбо у Майнкрафтові доста мало міста, та сяк воно має реалістично визирати. Ну, заспавнився нам був всякий... Заспавнило нам все було всяке чудо, а далі пчоли кудись пропали. Я один раз устиг висічі туту вощину та вчинив їм ще один кимак, або самі пчоли десь пропали. Та я си так думав, що вонися попекли були в вогінь, бо той не був вогінь, а вонися були у солодкі ягоди подавили, бо той у мене солодкі ягоди росли. Я тепер солодкі ягоди, видиш, пересунув всяк, убим їх міг закривати. Треба ми ягоди, відкрив, поїв. Не треба, та закривав гету, бо пчолися не посікли б то. Айно. Бо тепер, видиш, були у мене пчоли, а вже не є. Та тепер пробую зась наростити, видиш. Може удача буде. Айно, то я вживу теж відів. А ну, це похожі, це нормальному чи не уповіш? Розкажи свою експертну думку. Сутоня дві лодьки з собою. Нащо ми тільки? Ну. Можеш і гриби пустити в компостер, теоретично, ні? Я гриби тепер не їм сам. Можеш їх теж у компостер пустити, бо їх дуже мало. Ну, пустимо туди доні. Я з них і так ніч не вчиню. Мало я не планував з них не чинити. Їсти я їх не буду. У мене безконечна грибова поливка. Нащо мені їсти дині? Та я їх і не буду годин їсти. Насадити много саджанців? Ну. Так. О, я знав, я собі ще косиць учиню. Я собі ще косиць начиню. Просто я не знав, наскільки близько їх можеш садити один і другому, бо вони виросли.
Ну, бо я дотепер стимулював рост кістяним порохом. А цяк. Може, немає ефективний метод основання цього пороха, або... А що я з ним ще буду чинити? Мігалю, я построю стайню таку і в тебе. Ага, кури можуться спустити, а піднятися ні. Я б тебе порозумів. Або онося і не планувало, бо вони виходили геть. Я то тіпа вчинив, бо вони виходили геть. Я й се їм відкривати не буду. Вони там навіки. Вони лише там мають бути. Бо у Майнкрафтові вони туди не залізуть. Вони і не будуть хотіти туди йти. Ож я не планував, що вони туди будуть залізати. Добрий, поляку, давай, дякую, що зайшов. Так, ага, ну, все почти подозрівало. Скоро можна буде теж забрати. Ну, закид чекаємо, аж виростуть нам дерева. Можна насправді теж посадити ще. А, то сильно далеко не посажу і так. Бо треба ближче до коси цьому би було. Да, як так. То треба було близько до коси цьому було. О, сись виріс, тепер лиш. Ні. Сись тепер лиш виріс. Як їм поміняв на сходи, то вже залізав і спускав. Ага. Ну, я не планував, бо не вилізали взагалі, бо на відміну від пчол, у кури у Майнкрафтові не є такого поняття, як спаун, демо, хижа, у них такого не є. Та я не планував їх випускати вон. То може не дуже чесно одним так чинити, бо мене ніч не інтересує. Мені треба, аби кури були там одну та й готово. Вони ще не заслужили йти вон. Ники. Там суд. Та й там будуть сидіти. Бо вони кіть вийдуть, та... То вже їх не найду. Так, щось Владьо звіда це робить туйдако в чаті з схематиками, а ведь подобними програмами. Я не знав, що то за схематика. Та я ти точно видав не поможу. Ну, доки чекаємо то, та ще можемо мало порубати. У мене цей безконечний блок, насправді безконечний, бо фурт є накий. Ще з нього нічого інтересного не почало виходити. Казали ми, поєдні люди, ось там після 10-тисячного блока щось поранеться появлять. О, дирень! Все дуже круто. Не знав, це перший, це другий раз таке ми прийшло. Дерно. Все круто. О, щось новеньке буде. А ну, порадуйте мене. Яка фаза буде? Просто подзол, ніч інтересного. Що ти хотів викласти? Сесе видав? Тайдерно. Ага, ту є. Добре. Яблука. Ти більш ніч такого, ні? Дали лиш ковбани. Мігалю, що у тебе тепер на цілі? Айно,
Там написано, щинимо пасіку. Низько я не думав, що ми встигнемо ще щось, крім пасіки, вчинити. То і так, видиш, така лотерея натикося затягло, бо я ся читаво зрадував, видиш, всьому первому, а пак ся вказало, ось, ото бо ще за тими пчолами треба гадкувати, бо вони не повмирали. Бо мої повмирали. Та мушу собі обезпечити нормальний прирост населення пчол, бо міг супокійно поїсти, аж все виконано. Йой, пробачте. Так мися щось закашло. Йой, чекайте, я за водою лише. То раз прийду. Ну. Так, що там у нас? Муса і колодязь. А, точно, колодязь легко вчинимо. Колодязь ото дуже не тяжко. Далі, щось звідаєте, що тепер на цілі, сам читав. Може пчолу вулику? Ні. Ми то провіряли. Туйка, видиш, збоку долі пише звуки, так аби пчоли були там, та воно би писало, пчоли гудять. А пчоли не гудять. Колодязь. Добрі, написали за колодязь. Де б його вчинив? Може б його тую чинив. Ай, всього бока. То мені треба буде ще земли. То мені треба буде ще піцицько земли, то ми дораз шиковно накоплемо. А, тут се зачав камінь. Тепер земли не буде. Або камінь теж добрий. У мене каміння насправді немного. Так, Мігалю, як тобі нове відео за Майнкрафт від Моджангу, це поздравись. Не знав, за котрої кажеш. Айно, мертві пчоли не гудять, буквально. Мертві пчоли. О, желізо. Є, бой. Ще желізо, круто. Сяк, може, даже якийсь хосен буде. Дуже много шутера. Так, у мене вже ні в року желіза. З шутером що робити не ясно. А, ясно. Можеш землю задублувати з ним. Що треба мати більше землі. Так, лопату би ми треба. Так, ніч не виросло. Ніч ще не виросло. Ну, та сяк. Мертві бджоли не гудять. Епін сяк. Там би писало, що не то. А що там з новим відео від Майнкрафта? Я не никав. Можете мені в 2 словах розказати? Мушрум? Зась. Перебачте, у мене скільки вже суд. Добрі.
Зато буде шкура. Круто. Хоба. Так, це все можеш вимітати буде. Ай, ну шутер собі перечиню ще на землю, то класно. Так, ото можу уже. Так. 5-5. А де? Викладемо? Ай, ну. Добре. Так. Так. Так, так. Добре. Тепер, а що я хотів? Хотів на колодязь місто вчинити. Значить, то мені треба буде півблока ще. Так, добре. Угу. Ну, та розкажи, що там з відео за Майнкрафт? Уже сня заінтересував, а тепер ніч не кажеш. У мене що, чат поздиться, що? Пише Владю. Пише Владю, ну, закіч він пішов геть, пак я вже ся давно вернув. Давно ся вернув. Керниця... Ні, керниця... Колодязь. Не буде йти в бездну. Буде туй, у мене. Так, щось ми хибить городина. Розказуй, Владю, правду. Що ти там за мене думаєш? Буде мені дуже інтересно. Пчоли гудять. Ай, ну ти стоїш біля сього і воно тобі пише, що пчоли гудуть. Буквально пише гудуть. Так, де ми є? Де ми є лопата? Тут є. А ведь може не лопату, може копачку всяк. Парада, супер, є у нас земля. Виросло нам тут деревце. Ми його шиковно пошоримо. Хоба. Колодязь дораз буде шиковно. Треба ми ще піціцько земли. Бум се скапчав. То там у нього буде колодязь. Він не був запланований. І желізо. Є то-то. Є одна ідея на будучність. Ось, що мені тут треба буде. Бо то дуже затратно по ресурсам. Треба буде вчинити можливість забирати ресурси, які там випадають, автоматично. Або на то треба дуже много желіза, бо треба возик із тим, О, нитка. Нитка то круто, перо то теж файно. Коротше, можеш учинити, аби ви забиралися всі випадаючі ресурси автоматично, або на то треба мені... Нитку туди покладу. На то треба мати возик із тивчарем,
а під ними ще один тивчир, і або возик з тивчиром мусить стояти на штриці. Там мені треба дуже много желіза на то. А, то не чат позди, та ти поздиш. Ясно, ясно. То не бай. Так, що мені тут... Шутер мож... О, шутер може з землю взась закомбінити, лише так не вийде. Так не вийде, ліпше більше. Тобто треба більше. Сегет. Так, катуєння нитка. Пера десь били. Я пера там винажував. Дякую. Нет. Вам Олька всім привіт передає. Олька казала, що буде теж стрімити скоро. Бо сте знали. Вона вже стрімила тямите було діло. Олька стрімила Майнкрафт. Вона буде щипак. Просто маленько ся ганьбить. Не баранно, а паранно. Що є парада, щось дуже файне. Баранно. Ну. А, Никите, роздопирав подемент. Похожи. Так, це може раз відкласти городину. Та й прозори. Були ж ми... То заважать туйк. О, виросло ще єно. Айбо без того, що нам треба. Ні, паранно то файно. Чого? Чого легко? Ні. Так, ще єно виросло і зась без того. Дуже збаранний. Я, а чи яйно? Немає розумний. Може мало баранний. Не без того, ну. Так, сегет. Всяко би легше опало, так би могло вирости нове. Но. Так, землю ще хотів. В принципі, може так усе йду класти. Тут ми треба буде... Так, треба ми буде 3 блоки мінуснути. Айно, 3 блоки ми треба буде мінуснути. Та якраз файно сяк буде взирати. Який бим поклав? Такий майтемний може. Із смереки. Покладу із смереки. Ага. Та треба ми туди буде і городину, і видав більше ми треба буде смереки. А ми ніч не встигли. Нічись ми не встигли такого. Нічись ми не встигли построїти файного. Но будемо дораз чинити колодязь. Колодязь, авать студня. Дуже важний газдівський елемент. Владю, ти ся з мене смієш? Якое баранно? Йой, тося вже зміркло. Ай. Ну, видиш, Владю си встиг загріти поливку. Владю встиг більше геяв Майнкрафтові. Так, сісь теж без кимака. Шкода. Ну, майважний елемент, майдорогий елемент, який буде у колодязьові, то мені на нього треба буде желізо. Мені треба буде желізо на ланц. Без ланца не буде колодязя. І це доста смішно аж. Із ушиткого желіза, котре я знайшов тут у єднокоцьковому світі, та 2 потратив їм уже на стрижки. І дораз іще скільту 3 на ланц. Ей, ти щось таке добренькое вариш із крумплями та із цибулю? Уже ми онь завідно. Що то там таке паранне буде? І ой, засім вихоснував слово на П. Ба що то таке? Так, треба ми було щину від розводу.
І буде в нього безконечне джерело водотуйка. Попут хижу. Ні? Сяк. Хоба, хоба. Ук. Успіх. Ну. Ага. Треба би міщі. Сяк та й сяк. А далі сих ми не застане сяк, то треба би ще. Даже так. Добре. Так, городину. 1, 2. Ні, дгорі. Куди? Сяк. Та й сяк. Поміж ними березовий кимак обтесаний. Хоба. Ну, порядок. І. Ще по кругу, та й порядок, та й файно. Ланци ще треба. Без ланца не будемо його ніч інтересно вчинити. Чуєш, Владю, Сей Слеперман там якраз вище писав, що інтересне таке. Якось мені він був інтересно поклонив. Де то було? Чекай. За фляща якогось писав. Не годен то знайти. Ну, добре, може ти дораз напише. Ну, так княгиня то Ужанщина. То Ужанська долина. То. За фляща. Дай Боже фляща, щось таке. А щось це? Я сякое ще не чув. Об'ясніть мені. Ну, Ужанщина, ото історіографічний регіон. Була Ужанська жупа. Село Княгиня в Ужанській долині. Ужанська долина, ото долина ріки Уж. Все Владю добрі, каже. Ну, просто сякся не звідав. Нікося не звідав. А з долини якої ріки ти? Ошоно у модерному світі не дуже важно вже, або по факту ще донедавна ото було дуже важно. Ну, що нам треба? Нам треба один перечинити на CC, треба нам вчинити туди 2 ланци. Так, все можу і викласти. Колодязь! Ото, що ти, Мігалю, тепер казав, то я ніде не чув. І це не чудно, бо тепер сяк не говорять. Ну, як не говорять? І це не в то, що ти був простий у бесіді від челянника учу. Яся родив у долині ріки Боржави. І з етнографічного і історіографічного позору то дуже важно, бо у мене у бесіді буде дуже много общих рис із другими людьми, котрі теж живуть у долині Боржавської ріки, бо лише у долині ріки люди поміж собою комунікували. Просто тепер люди б вже оповіли, що то Іршавщина. Або, Іршавського району і такого не було до 30-х годів 20-го сторіччя. Не було такого поняття Іршавський район. Та люди ся формували не кругом району, люди ся формували кругом ріки. Сторіччями перед тим, як ся появив Іршавський район.
Зато май логічно було б оповісти о щелянник з Боржавської долини, гечелянник із Іршавщини, бо не є такого Іршавщина. Іршавський район за той час, закіть екзистував, та в ньому виросло 2,5-3 покоління людей. І биття в одному районі за ці 2 покоління не встигло якось сильно овливнити людей, бо вони чимось таким були особенні. Айно. Люди, котрі там живуть, суд чимось таким особенний, бо вони жили у долині ріки Боржави. Так само у Жане, видиш, ти пишеш кромплі. Не крумплі, а кромплі. Так кажуть люди не з Перечинського, а Березнянського району, а люди з долини ріки Уж. І сяк вони казали до того, як Березнянський, Перечинський райони появилися. Йой. Тільки говорю, страхи. Ото не я старий. Ото світ постарий. А я в ньому ще доста молоденький. Так, є у нас тут ще одне дерево. Треба б його зрубати. Будемо надіятися, що будуть у нас зась пчоли низькі. У нас ціль мати пчоли нормальні. Так. Ну, або вже успішний успіх за низьки. Ось маємо трусятник. 2 трусятники, та й маємо сись. Колодязь. Та й дуже добрі, ось убезпечились ми собі пчол від умирання. Дякуючи невеликій автоматизації з прозорами. Хоба, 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 хоба. А, то вже не досягав. Воно все якось туди викопкало. Добре. Що би ми чинили? Після поливки можеш і кіста заїсти. У мене тут, правда, кіста ще ніякого не є. Та я тобі компанію не складу, у мене лише грибна поливка. Зато вона безконечна. А, слухай. Так і у мене тут пчол вже не є, то я можу і сесе зрубати. У мене там пчол вже не є. Більше мупою історичка за 5 років. І це б і фігля, і не дуже фігля, бо по факту школа не має цілі розказувати тобі конкретну історію твого краю. Школа має ціль розказувати тобі історію твоєї держави. І деколи історію твого краю у контекстові держави. Значить, я так розумію, що вам у школі мали розказувати за таке квазідержавне утворення, якої Карпатська Україна. Так? Вам за то розказували. Но при тим вам, скорше всього, ніч не розказували за нашу подкарпатську землю у період до того. Бо воно до общоукраїнського контексту не дуже мало якогось відношення. Та, в принципі, сяк просто є. Мусиш порозуміти, що сяк просто є. Ага, тут ще мали бути косиці. Ще мали бути хоч 2 косиці. Хворий на лепру. Надіємося, ось нет. То уже у наш час, я так знав, то та болячка не дуже популярна. Бо він лаперман, а не леперман. Так, добрі. Продовжуємо наш день.
Парада, учинились ми колодязь із ланцом. О, знаєте що? Знаєте що? Я дещо придумав. Треба мені один цей дубовий прозір. А ну, це буде похоже. Похоже на ото кручало. Похоже на ото кручало, котрим треба крутити, піднімати. Лазерман. Ну, почти. О, ще одно виросло. Шкода зась без того. Шкода зась без кимака. А Лазерман то що? То теж якась бавка? Бо я ся вже у світі білому не розумію. Між іншим можу викласти каміння геть. Це за бавку Лазерман розказуєте? Ім'я суперзлодія якогось. Ай, ну це звучить ім'я якогось суперзлодія Лазермана. Що? О, зомбі. Ой, а я не придумав, як я їх буду вбивати. Всяких буду вбивати. Руками. Айбо... Айно, направду. Маленько не продумано. Тут то. Треба тут се якось загородити. Треба придумати. Треба придумати, бо я якось міг сюди зайти і їх убити, а вони б мене не могли кинути. Як би то вчинити? Ясно, за свої бавки розказуєте. У мене такого не є. Угіль. Більш ніж такого. Ну, зомбі доста слабі. Хвала Богу. З такимися розбирати знав. Так, щось ми там виросло. Хоба. Щось ми там виросло, а ну це суд пчоли. Не є камака. Шкода. Ну добре. Ниже блок опусти, або сам плац си подойми. Розумію. Айно, щоб я їх міг бити у ноги, наприклад. Айно. А от я можу їх із верха забивати. Я їх міг вицідюгати. А от туй... Ну, двоїті двері туй нормально. Двоїті двері туй нормально. Я думав, що можеш туй покласти, наприклад, замісто двері ще капурку. Ну, не замісто двері, а й покласти просто туй ще капурку. Гиби на сість блок. Та вони туди не будуть годні зайти, а я їх буду годен забивати. Сутуня капурка. Йой, сісь. Ну раз ще не попадуємо тут. Споза того ж до хижі се прикапчав. Так. Могли в мене бити капурка, ні? Не є в мене, слухай. Ну. Та що то вчиню, туди дві смиркові капури. Шанс ошулекся заспавнить дасть 5%. Приблизно. Я не можу точно оповісти. Мені ся відділо, що я читав, що було 5%. Ото немало, або не дуже много. Так. Ну, будемо бачити, ця капурка мені поможе.
Много каміння всі у фазі. А, та ти теж від Гідзя прийшов, кампець. Треба його попросити в Бонящідак прорекламував, бо ти видиш, наша челядь ходить і не знає навіть, що у нас є такий контент по-русинськи. О, зась зомбі. О, якраз можемо провірити. Зараз можемо провірити, як функує капурка. Капурка фунгує. Зомбі до ня не зайшов. Успіх. О, відро можеш викласти, на що воно мені з собою. Хибити мороженого до кіста. Ти їш кісто? Без мене? Ганьбив бися. Ники, я п'ю чай, даже не соложений. Домак не соложений. Ай, до 3 місяців, йой, та ти недавно никаш. 3 місяці то вже ні року. Так, тут ще ніякого дерева не є. Сятили бися тут і пчоли, де суть? Хочу пчол. Ну, айно, то пак більше на так. Більше на так. Смачного. Смачного, Лапермане. Що це за нікнейм такий? Чого Лаперман? Щось. Я тебе видав вже з відео. Видав їм тебе вже з відео, ти не знав відповісти. О, діорит. Круто. О, желізо. Такое. Не піло. Тоже раз на 2-3 місяці, знаєш, несолоджений чай пити. Я си так подумав, бо май давно. Ну, не на кілько май давно. В принципі, я вже пару років видав, не кладу цукор у чай. Такся просто стало, ось ми хочемо, не хочемо, а дуже много цукру їме кожен день у всяких їдах. Такого цукру, котрого там не мусило бути. Наприклад, кіть п'єш, навіть простий апельсиновий сок, у ньому є много цукру. В ньому є много цукру. Бо і натуральні цукри теж ся рахують. Та й у всяких їдах, у хлібові, ну, у хлібові ти не іпен цукор іш, а крохмаль іншого філя, або ото теж у крові розкладується на цукор. Та кіть много їш хліба усякого, та рахуйте, вже їш дуже много цукру. А я люблю хліб, та додаточно солодити чай не гінно. Плюс до того, я п'ю кавель, а п'ю кавель із молоком, а в молокові теж є цукор. Ну, не руно цукор, такий ось я його туди сиплю, а у молокові є просто теж тут і углеводи, котріся у крові розчиняють на цукор. Та ліпше не то. Та ліпше додаточно не сипати. Та видиш, ні в чай, ні в кавель не сиплюся. Марік. Клозік Марік? Добрий вечір. Так, що нятуй, значить? Се, шутера маленько є. О, може ще, так ото лиш парним числом дасться. Дуже много берези вже нарубав. Дуже много берези. А ну, це не виросло ще дащо. Не виросло. Шкода.
Так, добрі, тоді все ще перечинимо на землю. 12. 12 ото немного, айбо ліпше гнич, ні? Де ми є? Все. Так. Добре. Добрі. Мігальги у Гріфінах. Piece of candy. О, желізо, о, діоріт. Ну так, так. Та бо радувався, ось щось мені нове вискакує, ні? О. А, це могла бути дуже паранна ладичка. Це ж гриб мій випав. Якоїсь не часто самої від себе трафлять, ні? Ми його даже посадимо. Посадимо гриб. Можеш визбирати урожай пшениці, бо я вижу, все доспіло. Файно, файно. Так. Леперман, ти писав, що ти з княгині, айно? Я за то село знав лише один факт. Не знаю, має мені бути ганьба за все це, ні, але я за село княгині знав лише один факт, тож там падав метеорит давно. Які є смачні закарпатські страви? Такої не ся звідаєте. Пак, якийсь суд. А що вам до смаку? Що вам ся любить? Я, наприклад, люблю... Я люблю просто скипку в яйцові. Наприклад, низько я се чинив доста паранний фриштик. Я не знаю, як це можу то назвати окремою стравою, чи ні. Но низьким фриштикував так. Нарізав їм піцицько солонину, а такої порянно-соленої, натопив їм із неї масти на фандликові, туди виклав пікницю. Пікниця, богужаль, не домашня, купована та така собі, або ліпше хоч якась генеяка, айно. Ну, та виклав їм пікницю, маленько мій обжарив, так злегка, не сильно, не перепік, або на той момент уже і шикори подоходили. Туди му бив яйця. За 2-3 минути я тут яйця закрив кришкою ще на минуту. Оба тут і смолі на яйцях зверху припалили. І, ну, десь через минуту, то вже можна було забирати їсти. До того собі ще насік парадичок, та й був параний фриштик. Айно, люди цукру переїдають дуже много, не стараючися. Також люди їдять много цукру, навіть не пробуючи їсти цукор, просто бо він є у многих продуктах, у многих напівфабрикатах, котрі ми і так імей, ми за то не знаємо. Ну. Не знав, Владю, що ти там пишеш за відкликування на етер. Видав ніч нікуди не змітував, бо в мене би було більше чоловік на стрімові тепер. А так у мене така цифра і все. Ніякого неординарного наплива людей не вижу раз. Так, можеш собі ще начинити сього. Тян-тян-тян-тян-тян. Кістяного пороха. Пів-пів-пів-пів-пів. Ну де суть тут і пчоли? Тут гонося такое стати дораз, що ми низько ще й не будемо мати пчол. То буде дуже сумно. Так їм ся ладив, а пчол не є. Ні? Так, 2 сесії. Не ткивня. Та кремінь? Відкидюня кремінь. То не той мало бути. Туйня кремінь був. Та прийшло було в один момент 2 нових чоловік. Ну, пак 2 нових чоловік то немного. Такое ся стає. До мене деколи заходять просто нові люди. А ведь воно бути таке, що люди давно вже никають стрім, просто не писали у коментарях, таке теж є. Ні?
Добрі. А чого в мене городина у жибі? То видав ще з моменту, як їм клав. То-то. Це ми теж все не дуже треба. Так, туся ніч не пече. О, виросла ще одна береза і зась без кимака. Ну, я би казав так. Так, а що з ними ще чинити? У мене їх многонько. У мене ще 24 скіпці. Та й дораз у нього буде більше. Ніки, ще один виріс. Тоже без кимака. Йой. Ей, Мартін, здоров. Здоров! Давно тебе не було видко. Як ти ся маєш? Словаки на проводі. Так. Словацький руснак. Так, треба уточнити. Бось не подумав, що я тебе переписав. Так, маємо зась грибову поливку. Не знаю, це відповідь, ні, ми бавимо інну коцку вже деякий час. Та, і це ушиткує моє газдюство. Найтеся похвалю. Йой. Хоба. Це моє ушиткує газдюство. Тут мав стайню, там у ня кури, там мав хижу. Йой. Тут мав хижу, таку красну нашу. Тут мав хижу, таку красну нашу. Щось таке чудне пишете. Тут можу рибу ймати, мав удицю. Файно. Ну. Розширяй острів, сади щепак, я можу. Авать можу так не чинити. Ото би розширяти, то мені треба дубові плити ще, та й кудись розширяти. Туди в зада видав? Можу зада. О, ще один виріс. Що у нас тут? Ніч. Де у проводі? Нож. Провід, ото такий друт. Знаєш, що таке друт? То такся в нас каже, ось кої... Ну, я не знав, з якого язика то пішло, ось просто аж комусь дзвониш, та кажеш, ось на проводі такий. Якась алюзія на то, що ти направду висиш на тім дроті. Ну, гуменно у Тодорас теж Ужанська долина. Недалеко. Недалеко, можна казати. Що нового? Та, не знав, що ти оповісти. Повно є нового, а ніч такого, за що можеш розказати. Чиню у своєму світі то руснацьке село. Дуже поранно виходить. Була задумка і ви теж щось пострімити, бо я там уже настроїв много чого нового, що я ще не указував ніде. Та думав, як би то вчинити. Як би то вчинити, би вам дещо указати, а й би і не указувати. Ну домашні телефони були на проводі по-справдішньому такому. Так, я собі, знаєте, що я собі можу начинити із берези теж. Кіть у мене вже тільки берези є, ні? Та чого би й ні. Ай. А де моє фейса? Як ото нема у фейсу? Ні, не кажу йому, бися завадили.
А мав би? А десь так кажуть. Вас кажуть, завадьтеся маленько. То вони вже завадили, кіть висять на проводі, ні? Ну, айно. Айно, Мартіне, добре кажеш. Бо то теж був дріт, домашній телефон був на дроті, ні? Домашній телефон такий старий, він був на дроті, та подагде так се каже. У нас, ну, не у нас, а у сусідньому селові, у Сухів. Коротше, була у нас фігля така за то село, ж говорять дві баби між собою, ж там, Гафія, чуєш, ти знаєш, що таке телефон? Вона каже, ну, знав, я таке їла. Каже, да де до фраси ти таке їла? Та то дріт. Ну, це, може, тепер вже не буде смішно. Айбо 20 років назад це була така фігля, що... А тоді ще й мобілів не було, айно. Тоді були лише такі телефони на дріт. Так, ну тут можемо мати мало май широкий сад. Так. Всього бока. Йой. Так не люблю, коли не там трафлю, де має бути. Мав ще. Та зараз буду мати ще. Так, сись теж виріс без камака. Я хочу пчоли. Я хочу пчоли на пасіку, а не можу. Так. Ну, першення хтось у чаті дуже читаво звідав. Дуже читаво звідали за то-то, за якоїсь руснацької ідіння. Та я так поранно розказав за свій фрештик, а й не вижу, бо ми щось написали. Ось це файно їм розказав, це ні. Всяко то. Розказуй людям за добреньки, а вони тобі й не подякують. Так, що пишете? Все, тепер лем мобіли буду. І дріт і буду казати. Шайно, задзвони мені на дріт. Так. Тут щось темно. Тут хибить світло на сього бока. Так. То фіглі між селами суть найліпше. Ай-яй-яй. Пак так, ну. Так є. Ну що, мій острів росте. А хюсна з нього як не було, так не є. Це є Мартін в Телеграмі, та чи є? Мав бути у нас у тому. У майнкрафтовому чатові, ні? Все ви ці ще можеш раз забрати. Так. Бо то бо косиці треба. То бо косиці ще треба поприносити. У мене і косиць тільки не є.
щоб було має ефективно. Ой, бо я можу вчинити косиці. Всі може якраз усі забрати, бо щось не, то не є пчол раз. Так, Мартін то не то тимоно? Ні. Та то двоє окремих людей. То двоє окремих людей. Так, я хотів косиці попереносити, або може ще вчинити нових. Хоба. Ну, парада. Синя! Ура! Є у мене синя косичка, сямоа перва. Сямоа перва косиця синя. Друга! Уже в нас тут дві. Класно. Третя! Та щось це за удача така низька у мене. Дораз, коби була четверта, та не знаю, я би позеленів. Ну, парада, я вже повно косиць. Що пишете? Люди, як можешся зв'язати з членником Китюною телеграмою, не відповідає, хоч він кожен день у телеграм заходить і в чаті сервера му писав. Ага, узяв від тебе, заходить на сервер. Ага. Ну, я не знав, як це зв'язати з членником. Не знав, як це зв'язати з тим членником, чесно. Не файно, кить узяв яйце дракона та й не вернув. Дуже не файно так чинити, ні? Ну, то мені треба було ще землі. Та не дюдьо, а дюло. А ні, Дудо. Малий Дудо. Точно. Ото вже я не доникав. Я собі щось прочитав гедюло. Так. Заберу ще мало землі оціть. Ну як заберу? Перенесу. Так, Мартіно то і є, матьо. Кітісь не знав. Сервер це фунгує, пак ясно ж фунгує. Ти просто не заходиш в Телеграм та і не знаєш. Не заходиш у Телеграм та й не знаєш, що ж у нас там щось діє. Так, де ми тут косиці? Ану, убисьте без камаків не росли. Мені треба пчоли.
Що там за дискусія? Владю, ти кому відповідаш? Затрембіти. Затрембітися, звідаєте. Як вам оповісти? Трембіти були всяде, або лише гуцули їх кличуть трембіти. У нас ся то називало трумбета. Ото був такий інструмент, котрий основався вечорями. Тепер просто вже не є вічарства, такого гівно було, та і трумбетася не хуснує. Я не мав з чого ще земли наплодити. Косицюня ще є доста. Косицюня ще є доста, та можеться туди пак розширяти. Ну, яйце би в музей покласти, айно. Він брав у Віталія, бо він у себе в Україні огонь. А, тот. Я поняв, за кого кажеш. Айно, він не дерево не достроїв, яйце не поклав. Ай-яй-яй, він десь утратив інтерес. Мені ся видить, що я на нього мав у інстаграмовий контакт, я йому напишу. Напиши мені, будь добрий, в телеграм нагадування, аби не забув. Добре? Може... Матю. Майнкрафт обновив на версію 1.24. Ти собі мусиш обновити версію, бо міг зайти. Ти то знав? Ти то не знав, бо ти вже не маєш телеграм, а там ся то писало. Та і сервер тобі мав відповідати, ось не можеся припоїти, бо треба версію 1.24. Сергійся вже й по мові вернув, та то шиковний. А ми... Я не знав, правда, колись пішов був гет, або... І ще в нас пчол не є. Пробуємо тільки нові стратегії. Пробуємо домак нові стратегії з розширенням сада. Тут казали нам, що в принципі так можемо ускорити собі, або щось раз не дуже ускорює. Правду кажеш, і відкликування на коцкися поміняло. Пак видиш, Матьо не заходив в Майнкрафт, не заходив в Телеграм, та й не знаю, що помінялося. Сервер жиє. Або то би треба... То би треба читати новини з авто, а новини за сервер йдуть раз лише на тому. Лише на Телеграмові. Я направду, я то і забув, що помінялася була адреса сервера. На Коцке. А за що звідаш? Кіть за сервер? Та ні, на Коцках цього року Пасхи не було. Щось якось Нико не організував. Та я не дуже мав часу. Ну, пак не то, що часу, а й... Ото треба мати дяку організувати раз. Зато колодязь поклавим. Колодязь файний. Ну, Дня села у Куртацькій подані теж не було. Та бо
Таркович ото маленько по-чудному вчинив, чесно. Він уповів дату, аж все. Усей день буде. Ви сте знали. Хоч мені ся виде, то треба маленько на другого бока чинити. То треба було раз позвідати людей, аж коли вони гонні прийти, і на той час якось планувати. Ну. Всяк се у нього вийшло. У нього там... Він собі був День села напланував на католицьку Пасху. Та. Люди туди не могли прийти. Многі. Йой, Матю, я тобі то на стрімові ту й не вкажу, то так не мож. Тося хоч ко буде пробувати закапчати. То тобі можу хіба приватно написати. Айбо куди тобі написати, кіть у тебе телеграма не є? Матю, маєш Discord? Маєш в Discordові? Ага, ще мав CC. Добре. Так, а мені фейсу треба. У мене ся фейса кінчила. Ні. Ну, не знав, що зробив з телеграмом. Каже, що не є в нього вже телеграма, ну. Лиш інстаграм маєш? Ну, та напиши ми туди. Та я ти пак звержу координати на сервер актуальні. Або то майпак після стріма. Добре? Йой, то вже у мене 3 години йде стрім, то я скоро буду туди кінчати. То вже повно годин. То вже дуже повно годин. А й так ми зась ще ніякі пчоли не прийшли. Шкода. Ну, пак просто такся стало. Тепер, що лише на Телеграмі є тот чат за наш сервер, та й там іде гиби комунікація за те, що щось на ньому відбивати. Та зато я можу тобі написати нову адресу сервера, або кіть нагоду щось зась поміняти, та ти то не будеш знати. Добру ніч, Владю, добру ніч. Я, в принципі, теж скорося буду откапчувати, бо щось видиш. Такся стало, ж пчоли мене ігнорують. О! А без кимака. Ай-яй-яй. Ну, я туди можу забрати туйка городину сісю. А перенести і далі. Ну, пак ясно. Я розумію, як то фунгує.
Або чату WhatsApp робити не будемо, бо ото туй не буде логічно, так? Значить, туй такий розрив у інформаційному польові. Не є міста, де можеш у швидких руснаків скапчати уєнно. Хіба Facebook? Або Facebook то не добрі. Ну, який популярний месенджер, такий, що там у вшитках у вас є? То буде WhatsApp або Facebook, так? Ну. А WhatsApp, наприклад, тільки ніко немає. Так, добрі, а що я там хотів далі? Городину докласти, це що? Там їм уже дійшов до того края. Ай, ну там ще городина. Ще сюди. Що то за Любош? То якийсь політик недобрий? Бо я бися не счудував аж так. Я так чув аж у словацькому телеграмі. Ну ж, із словацьких якихось, із словацького якогось контента на телеграмі можна знайти хіба якихось шалених політиків. Ну, маленько ми ся розширили. Ну, я на Інстаграм уже так, можна казати, не заходжу до Мак. Якось, ну, я там не мав що робити. То в мене лишаться лише Телеграм із таких, що я ще активно хуснув або когось контактувати. Більш нікого. Більш ніч такого не мав. Направду, Владю, дай се покій. Ну. О! Ніяка мака. Та сятили бистеся. Кюко мош. Добрі. Я думав, ми то тепер дочекувати не будемо, бо і не дочекаємося. То просто дуже довго буде. Ой, будемо туди сохранятися, будемо на цьому кінчати стрім. Не поклались ми пасіку, видите? Не люблять мене пчоли. Ну як, пасікусь ми поклали, або пчоли від нас поумирали. А з тим ніч не вчиню. Я свою хибу порозумів, я справив то, або раз пчол не є. Раз пчол не є. Та будемо кінчати. Так, виліземо дгорі, поникаємо на кілько збільшилася у нас територія. Не сильно. Або вже і так файно. Добре, то що, чистовані позирачі, будемося откланювати. Айно, мити лаби і в люлю спати. Файно було, або доста було. Другий раз уже 100% будемо мати пасіку. Уже тепер знаємо, як то добити справно, і вже будемо знати, як держати тих пчол у безпеці, айно, бо не повмирали. Добре. Красно дякую всім, кося подкапчав. Будьте здорові, майтеся. Ще пак... завтра нове відео, би сте знали. Добре, щасливо.
Що, як це то скопірувати? Владів, я поглядав, то якось мож. Я си так думав, що мож учинити якось так, аби ціле то село, ушитки тут і чанки якось кудись склонувати у другий світ. Якось ото мож зробити, я лише не знав як. Щось таке вчиню. Добре, все, добру ничку.